що коли ходиш місто, особливо на майданчиках, і коли бачиш, що тато гуляє з дітками своїми, а моя дитина вітає, коли я вже стала, дуже так, дійсно, воно повинно, щоб не одні ці чоловіки служили і захищали нас та нашу батьківщину, але повинні ще й інші приєднатися. Він від початку війни на Бахмутському направленні, він зараз поранений, і як говорять, що немає заміни, хлопці не можуть поїхати навіть на лікування, не дають відпустку, немає заміни. Психологічний стан хлопців взагалі дуже-дуже-дуже прийнятний.